Які ще питання, окрім продажу землі іноземцям, можуть винести на референдум? Цим поцікавилась команда сьогодні. Як проводити всенародне опитування, українське законодавство не регулює, бо попередній закон скасував Конституційний суд. Чому із розробкою нового поспішають? Дивіться. Референдум в Україні за увесь час відбувався лише тричі. Перші 2 рази іще за Радянського Союзу, 91-го року. Уже тоді стало зрозуміло, що всенародне опитування у наших умовах – річ дуже тонка. І результати певною мірою залежать від того, як поставлені запитання. Питання були сформульовані так, що люди проголосували: так, ми хочемо збереження СРСР як демократичної країни, в якій поважаються права людини, в якій декларуються високі соціальні стандарти. І якщо ви формулюєте таке питання, люди голосують за. А парадокс, через півроку люди проголосували зовсім протилежно, вже за вихід з Радянського Союзу. Утретє референдум відбувся 2000 року. Тоді у людей, зокрема, питали про перехід на двопалатний парламент та зменшення кількості народних депутатів до 300. І хоча більшість громадян відповіла на усе ствердно, впровадження цих змін у законодавство Рада провалила із політичних мотивів. А зараз в Україні питання референдумів залишаються білою плямою, бо Конституційний суд 2018-го скасував закон, що врегульовував їх проведення. Ми взагалі маємо таку величезну правову лакуну. У нас є Конституція, яка говорить про можливість проведення цих референдумів. Є закони там про місцеве самоврядування, де прописані місцеві, наприклад, референдуми. Але в нас немає конкретного механізму або інструменту, як ці референдуми проводити. 2 варіанти законопроєкту, який має дати такий інструмент, нещодавно представили депутати меншості. Однак профільний комітет відправив їх на доопрацювання. Партія більшості свій варіант документа іще готує. Достеменно відомо, що в українців хочуть запитати про продаж сільгоспугідь іноземцям. Про створення самого ринку землі питати немає потреби, зазначив сьогодні Руслан Стефанчук. В програмі президента України Володимира Зеленського пункт про створення прозорого ринку землі, він був зазначений як один з ключових пунктів програми. Враховуючи 73% громадян України, які взяли участь в голосуванні і підтримали програму Володимира Зеленського, в принципі, ми можемо говорити про те, що мандат довіри на реалізацію цього пункту, безперечно, йому був наданий. Політологи припускають, що іще в українців можуть запитати, чи згодні вони перейти на новий адміністративний устрій, а також про подальше співіснування з окупованою частиною Донбасу. І дуже важливо, щоб питання було сформульоване так, аби унеможливити маніпуляції. Тут важливо, щоб не була підміна, тому що в нас дуже часто там виходять і кажуть: ой, давайте запитаємо людей, чи хочуть вони миру. Звичайно, люба людина скаже, будь-яка, скаже, що вона хоче миру. Але ж це не про це, ми ж якби про конкретику. Політологи кажуть, в умовах невизначеності із ситуацією на Донбасі краще проводити консультативний референдум, тобто той, результати якого є лише порадою. Це залишить поле для маневру у чутливих питаннях, і громадяни не нестимуть увесь тягар відповідальності, адже вони не настільки обізнані, як політики. Винести на розгляд парламенту законопроєкт про референдум у партії більшості сподіваються у січні-лютому. Він увійде до пакету з 8 документів, якими запровадять народовладдя. Наталя Заморська, Владислав Смілянець. Новини сьогодні.